Чи готовий ти, Ренфілд, взяти цю жінку, бабу-ягу, собі за законну дружину? Привіт! Чого тобі треба на нашому весіллі? Ти! Ягуся! Мамо, тату, Фей! Потрібно допомогти їй! Він знову перетворить нас на монстрів! О, припини це! Просто клас, Макс! Глянь на нас! Ми сильніші та здатні всіх врятувати! Вона мисливиться на монстра! Твої нові цілі! Несі, так, їдь! Крутяк! О, що буде, яке стидобисько! Відпусти наших друзів! У вас жодних шансів проти мене! Ця дівчина – наш єдиний порятунок. Нас мало не вбили! Крутяк! Я вас підвів! Треба звільнити монстрів! Макс, ти впорайся! Ви просто скажені! Дракула? Я ваш голосовий автопілот. І так, мій вигляд просто супер.